Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині у цій студії найближчих півгодини ми говоритимемо про те, як діє антикорупційне законодавство на Хмельниччині, що дозволив законотворець і кому для того, аби запобігати цим ганебним явищам, проявам корупції, загалом, як змінилося законодавство у сфері надання юридичних послуг в нашому краї, загалом в державі, що маємо на сьогодні, і як кожен із нас може покращити стан справ в нашому краї і як захистити свої права або ж отримати якісні послуги. Про це все сьогодні говоримо з нашими гостями. Знайомтеся, Юлія Жураковська, завідувач сектору з питань запобігання і виявлення корупції Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Поруч із нею Світлана Кадимова, начальник відділу взаємодії з суб'єктами державної реєстрації та підвищення кваліфікації державних реєстраторів Управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, якщо говорити про те, що, мабуть, у всіх на слуху, про запобігання корупції, дуже багато в різний період і зараз на виключення інформації щодо різноманітних корупційних скандалів в різних сферах нашого життя. Практично прокуратура чи не щотижня звітує про той чи інший випадок, порушення тієї чи іншої кримінальної справи. Яким чином відбувається, що змінилося в законодавстві? І кому ті повноваження, для кого повноваження розширилися, і що може на сьогодні, зокрема, і органи юстиції можуть зробити для того, аби людей, нечистих на руку, які намагаються, використовуючи своє службове становище, покращити або збільшити вміст свого гаманця або ж своїх статків, зробити можна що? Власне, в нас на теренах нашої держави діє такий закон України, який має назву «Про запобігання корупції». Даний закон був прийнятий ще у 2014 році, а саме 14 жовтня. Дійсно, цей закон вніс багато таких новел, які в майбутньому допоможуть нам створити більш правову, більш демократичну країну без якихось проявів корупції, ті, які на сьогоднішній день настільки нищівно впливають на нашу державу. Власне, якщо говорити про якісь новели даного закону, неможливо упустити той момент, що він закріплює створення нового органу. Тобто в нас в державі діє такий спеціально повноважений орган у сфері запобігання корупції, як Національне агентство з питань запобігання корупції, власне, одноіменно. В основному повноваження того органу досить такі широкі в цій сфері, але мені здається, варто увагу звернути найбільше на такий напрям їхньої діяльності, як запобігання корупції шляхом введення електронного декларування. Тобто, оте декларування, яке на слуху в нас вже 2 роки, перші декларації від міських депутатів багатьох шокували в плані того, що в них не було нічого заявлено. Наступний вже 2016 рік декларації, вони дуже суттєво різнилися від перших, так? Тобто, оце той момент, та нульова точка, від якої розпочалося в державі, ну, скажімо, контроль за діями органів і місцевої влади, і державної влади, і органів місцевого самоврядування. Абсолютно правильно. Цей момент є революційним в законі, тому що до цього часу Україна не знала такого поняття, як електронне декларування. В нас воно здійснювалось у паперовій формі. На сьогоднішній день перелік тих об'єктів, в нерухомості і так далі, і цінного майна, і рухомих об'єктів, він надзвичайно збільшився. Тобто об'єм декларації, яку заповнюють державні службовці та посадові особи органів місцевого самоврядування, ряд інших суб'єктів, які зазначені в Законі України про запобігання корупції, перелік цих питань в самій декларації, тобто про що мають декларувати, які об'єкти, суб'єкти декларування, надзвичайно розширений порівняно із її попередником. Тобто, і маємо доступ, тобто громадськість має можливість контролювати, бачити,
на що витрачають кошти ті, хто живе з податків, платників податків, так? Вибачте за тавтологію. Так. З іншого боку, і дисциплінує тих, хто, мабуть, все-таки здійснює той контроль, десь, мабуть, ставить таки галочку «Аго, обережно». Завтра мені треба це задекларувати. Так? Однозначно так, тому що навіть якщо говорити про повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції, до їхніх повноважень входить таке повноваження, як моніторинг способу життя суб'єкта декларування. Тобто він має здійснюватись шляхом відстеження відповідності інформації, заявленій в декларації, способу життя тієї особи, яка ту декларацію заповнювала, висвітлювала цю інформацію. Саме таким чином і в майбутньому має запрацювати така стаття Кримінального кодексу України, як незаконне збагачення. Тобто люди, які не зможуть пояснити походження своїх статків, мають підлягати відповідальності, встановленої законом. Власне, цей закон стосується і безпосередньо самих працівників юстиції. Однозначно. Так? І знаю, так само діє навіть окремий, скажімо, вид контролю, так, за роботою і запобіганням саме проявам корупції в органах юстиції. Однозначно. Діє, якщо говорити про контроль, як ви сказали, діє фінансовий контроль от з боку повноваженого підрозділу. Знову ж таки, якщо ми говоримо про юстицію, у ній працює численний ряд державних службовців, які є суб'єктами декларування, які зобов'язані щорічно подавати інформацію, оприлюднювати про свої статки, про свої доходи. От відповідно, аби відповідати всім вимогам закону України про запобігання корупції, секторам з питань запобігання і виявлення корупції Головного територіального управління юстиції, в тому числі, зокрема, подібними уповноваженими особами і підрозділами в інших органах державної влади по всій території нашої держави, здійснюється фінансовий контроль, тобто здійснюється саме моніторинг, аби такі електронні декларації державними службовцями були подані вчасно. От це основний момент, який полягає у здійсненні цього фінансового контролю саме зі сторони уповноважених підрозділів в державних органах, тому що перевірка цих електронних декларацій на наявність у це них... окремий підрозділ, який працює за своїм графіком, так я розумію, за своїми законодавством і своїми положеннями. По суті, якщо говорити про ці спецпідрозділи у сфері запобігання корупції в кожному державному органі, він має діяти, вони всі мають діяти відповідно до закону України про запобігання корупції. Але хотілося б зупинитись на тому, що такі підрозділи, уповноважені особи, які працюють там, вони зобов'язані, покладений такий обов'язок на них, лише перевіряти своєчасність подання електронної декларації, а здійснювати перевірку, в тому числі на логічний та арифметичний контроль і так далі. Тобто, чи відповідає заявлене в декларації дійсності, це все повноваження виключно Національного агентства з питань запобігання корупції, про яке ми говорили спочатку. Це єдиний орган в нашій державі на сьогоднішній день, який має такі повноваження. Дякую вам за відповідь. Ми до цих питань ще повернемось, зокрема, і стосовно відповідальності, і стосовно загалом від власне, і про електронне декларування, тому що зараз дуже багато про це говориться. Повертаючись до реформи адміністративних сервісів в Україні, я би хотіла, пані Світлано, щоб ви теж включилися в нашу розмову і по суті питання дуже пов'язані, тому що саме реформа адміністративних сервісів, вона десь частково відсікає можливість отих проявів корупції, тому що людина приходить чи то в ЦНАП, чи то в інший орган, і де може без вже такого безпосереднього спілкування з посадовцем вирішити те чи інше питання, зокрема, щодо там реєстрації бізнесу, чи в сфері речових прав, так, зареєструвати свої якісь речові права, або ж інші здійснити, отримати послуги. В 2016 році, власне, Міністерством юстиції України провело цю реформу щодо децентралізації повноважень в сфері речових прав на нерухоме майно та бізнесу. На сьогоднішній день, що маємо вже в нашій області, наскільки мені відомо, практично всі райони,
вся територія Хмельниччини вже пройшла оцей процес реформи і адаптації до нових правил гри в державі, так? Так, дійсно, дана реформа була проведена в 2016 році, і всі органи, територіальні органи юстиції до 30 квітня 2016 року зобов'язані були передати повноваження, власне, в сфері реєстрації нерухомості, а також суб'єктів господарювання на місця. Ще хочу сказати, що означена реформа, вона не лише стосується передачі повноважень, ми говоримо про децентралізацію повноважень. І ключовим моментом цієї реформи є те, що всі надходження від надання послуг, вони зосереджуються в місцевих бюджетах, вони вже не надходять до державного бюджету, а вони йдуть до місцевих бюджетів, сільських, селищних, бюджетів району. Тобто воно залишається на місцях. Тобто, по суті, якщо раніше всі кошти збиралися в області, скажімо, чи в певному населеному пункті і напряму спрямовувалися в державний бюджет, в державну казну, так, а потім з неї за там своїми принципами, правилами або ж за своїми міркуваннями посадовець ті кошти розкидав в кошики вже як йому там хотілося, можливо, а можливо за іншими якимись принципами, не завжди прозорими. Тут ми маємо вже на сьогодні конкретна послуга, надана в конкретному селі, містечку чи селищі, і кошти надходять безпосередньо в цей же бюджет. Сільський, селищний, міський, угу. Так. Безпосередньо це є суб'єкти державної реєстрації. Якщо ми говоримо про суб'єктів державної реєстрації, то для порівняння до проведення реформи діяло от, на теренах Хмельницької області 21 територіальне управління юстиції, яке забезпечувало реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, а також державну реєстрацію прав на нерухоме майно. На сьогоднішній день вже на території області створено 65 суб'єктів державної реєстрації, в яких працює понад 150 державних реєстраторів. Тобто це не лише ті колишні реформовані органи юстиції, це і нотаріуси, так? Це і ЦНАПи. Так, органи юстиції взагалі відмовилися від цих повноважень. Угу. Цими повноваженнями дійсно наділені нотаріуси, як приватні, так і державні. Будь-яких обмежень не існує згідно чинного законодавства. Крім цього, є ще юридичні особи публічного права, які отримують ці повноваження за умови акредитації в Міністерстві юстиції. Такими юридичними особами публічного права є відповідні бюро технічної інвентаризації, тобто комунальні державні підприємства. Вони також можуть здійснювати таку державну реєстрацію. Тобто в нас може це бути і суб'єкти державної реєстрації, крім нотаріусів. Тобто там працюють достатня кількість людей, тобто не потрібно чекати там певний час. Так, тобто, є це певна все можна... навіть конкуренція угу. між суб'єктами державної реєстрації. І на сьогоднішній день заявник, він має вибір. Він може, наприклад, якщо він може піти в БТІ, може піти в приватне, може піти до нотаріуса. Може піти в ЦНАП, угу. так, відповідно міської ради. Тобто обмежень немає. Тим більше, що згідно з чинного законодавства, державна реєстрація нерухомості, а також державна реєстрація суб'єктів господарювання, вона здійснюється в межах відповідної області. Тобто можна зареєструвати там, в місті Хмельницькому об'єкт нерухомості, який знаходиться в місті Кам'янець-Подільському. Тобто людині не потрібно їхати до того суб'єкту державної реєстрації, який знаходиться за місцем власне його, наприклад, нерухомого майна. Тобто, по суті, отака демонополізація, вона і сприяє, от ми повертаємося до того, до тих проявів корупції, тобто вона вже створила певну конкуренцію, дала можливість людині вибрати, чи їй почекати день-два і заплатити менше, або ж піти занести документи, заплатити те державне мито, або ж піти до нотаріуса, заплатити йому за послугу і зробити всі свої справи там швидше, трошки довше, або ж миттєво, так? І в той же час ті всі корупційні ризики усунуті, чи просто не можемо ми сказати, що вони таким чином теоретично мали би бути усунуті? Ну, теоретично, дійсно, вони нівелюються. Просто в людини, коли є в людини вибір, куди йти, чи до відповідного суб'єкта обов'язкового державної реєстрації, чи він може піти до нотаріуса, фактично це вже його вибір. Йому вже держава не диктує, до кого йому необхідно звертатися, а держава йому пропонує певний вибір в даній сфері. Пані Світлано, а скажіть, будь ласка, а от 21 територіальне
управління юстиції, вони по суті ліквідовані як такі. Разом з тим, хтось же ж має контролювати, чи правильно здійснюється робота, чи нема десь порушень, тому що теж безконтрольність вона породжує знову ж не дуже хороші явища. Повноваження Мін'юсту в сфері державної реєстрації, які вони залишилися? Що на сьогодні, за чим слідкує безпосередньо органи територіальні органи юстиції в області? Так, дійсно, повноваження були передані, але Міністерство юстиції за собою залишило функції контролю в означеній сфері. Міністерство юстиції має право розглядати скарги на дії державного реєстратора. Будь-хто, який вбачає в діях державного реєстратора певні незаконні дії, протиправні, він може звернутися із скаргою до Міністерства юстиції або до територіальних органів юстиції. І за результатами його розгляду скарги може бути прийнято рішення про скасування рішень державних реєстраторів. Зокрема, Міністерство юстиції, також виконуючи свої функції, він може забезпечити анулювання доступу державних реєстраторів до відповідних реєстрів, а може тимчасово заблокувати доступ до державних реєстрів. Більше того, на сьогоднішній день за порушення в сфері державної реєстрації також передбачена і адміністративна відповідальність. Крім того, є ще один порядок здійснення контролю за державною реєстрацією. Міністерство юстиції здійснює моніторинг реєстраційних дій. Угу. А що це таке? В державному це дистанційно здійснюється. Міністерство юстиції на місцях здійснює перегляд всіх дій, які здійснюють. Ну, власне, що робить, до прикладу, нотаріус? Як він це діло? Чи він правильно провів? Наприклад, на адресу Міністерства юстиції надійшла відповідна скарга. І Міністерство юстиції побачило певні порушення в діях державного реєстратора чи нотаріуса. Міністерство юстиції проводить моніторинг дій реєстратора, і це здійснюється шляхом перегляду означених дій в відповідних реєстрах, в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно або в Єдиному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. І вже за результатами моніторингу, якщо підтверджуються означені факти, призначається камеральна перевірка. І за наслідками камеральної перевірки, я повторюся, державний реєстратор чи нотаріус може мати заблокований доступ до реєстру на певний період. Якщо це приватна особа, він не зможе заробляти гроші. Йому треба працювати чітко, відповідно до правил, не порушувати закон і, будь ласка, працюй далі. Якщо ж в твоїх діях побачили порушення, можливо, його і нема, але є скарга, якщо ти не спрацював добре своїм клієнтом, по суті, так, людина, яка прийшла, то ти ризикуєш або взагалі позбавитися цієї приватної практики, так я розумію, або ж принаймні на певний час обмежитися. Звичайно. Скажіть, будь ласка, власне, повноваження Мін'юсту в сфері ми зачепили, а якщо говорити щодо розгляду скарг, це виключно лише Міністерство юстиції України може розглядати ці скарги? Чи маємо ще і безпосередньо на рівні місцевому, чи головне територіальне управління юстиції в Хмельницькій області, воно теж має повноваження розглянути скаргу, перевірити, чи той чи інший суб'єкт здійснює оті повноваження свої правильно і відповідно до законодавства? Так, якщо ми говорили про Міністерство юстиції, то Міністерство юстиції розглядає скарги на рішення державних реєстраторів, на реєстрацію, так? Або на дії вже територіальних органів юстиції. Це повноваження Міністерства юстиції. Якщо вам відмовили в державній реєстрації і у вас є на руках рішення про відмову в державній реєстрації, то відповідний заявник може написати скаргу до головного територіального управління юстиції. При головному територіальному управлінні юстиції на виконання вимог закону створена спеціальна комісія з розгляду таких скарг. І за результатами розгляду відповідної скарги може бути прийнято рішення про скасування неправомірного рішення, прийнятого державним реєстратором. Тобто, чи правильно я вас розумію, якщо в людини, до прикладу, на руках є документ, який свідчить там про те, що якась земельна ділянка належить цій людині, а їй відмовляють, там, наприклад, в реєстрації її, так? Так. То в цьому випадку людина має звернутися в органи юстиції на місці? Так.
чи безпосередньо в Мін'юст України? Ні, вони, якщо рішення є на відмову, про відмову в державній реєстрації, то скарга подається до головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Якщо особа не погоджується з проведеною державною реєстрацією, вона може звернутися до Міністерства юстиції. Але це є порядок адміністративного оскарження рішень. Звичайно, судовий порядок ніхто ж не виключає. Так. По суті, наскільки жорстким може бути покарання за такі порушення? Тобто аж до скасування акредитації чи ні? Якщо це акредитований суб'єкт, як я говорила, що це комунальні підприємства, державні підприємства, то звичайно, і є вже такі випадки по Україні, коли анульовують акредитацію відповідним суб'єктам за порушення в сфері державної реєстрації. І також, якщо ми говоримо про відповідно державного реєстратора, йому може бути заблоковано тимчасово доступ до державного реєстру, а може взагалі бути анульовано доступ до реєстру. Тобто зазначена особа вже не зможе працювати в сфері державної реєстрації, тому що в неї вона фізично не зможе внести будь-яких відомостей до державних реєстрів. А чи є таке покарання вже безпосередньо фінансове? Чи тягне от ці порушення за собою фінансові покарання? Тобто штрафи якісь? Чи це лише от шляхом блокування і неможливості працювати далі? Ну, державний реєстратор, на державного реєстратора розповсюджується і адміністративна відповідальність, і кримінальна відповідальність, і цивільна відповідальність. Тобто, якщо буде доведено його вину, то, звичайно, він буде відповідати. Скажіть, будь ласка, пані Юлія, якщо говорити про власне оті повноваження, які на сьогодні є в нашій державі щодо порушення законодавства в частині фінансового контролю, яким чином відбувається на сьогодні? Що ми маємо на нинішній час? Яка відповідальність за порушення цього законодавства? Як серйозно може держава покарати за те, що людина не дотримується його? Ну, варто зауважити те, що в нас дійсно на сьогоднішній день за порушення законодавства антикорупційного, саме закону України про запобігання корупції в частині фінансового контролю, передбачена дисциплінарна, адміністративна, ну і кримінальна відповідальність. В залежності від дій суб'єкта декларування неправомірних буде вирішуватись питання про притягнення його до тої чи іншої відповідальності. Але, знову ж таки, якщо звертатись до чинного законодавства, то в Кодексі України про адміністративні правопорушення закріплена така норма, яка має назву «Порушення вимог фінансового контролю». Але що мається на увазі під цими порушеннями? Аби підлягати адміністративній відповідальності, особа має вчинити таке порушення, як несвоєчасне подання електронної декларації без поважних на те причин. Тобто от за такі дії особи людина, по суті, вже може визнаватися винною у вчиненні адміністративного правопорушення, і відповідно вона буде занесена до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, як корупціонер. Такі тобто, аби не отримати тавро корупціонер людині, яка працює чи то в ЦНАПі, чи то працює в БТІ, яка теж має звітувати, так, показувати свої доходи, їй треба не чекати останнього дня подання декларації, однозначно, а чітко і підійти дуже серйозно і зважно до заповнення її. Однозначно. Взагалі, питання електронного декларування досить тонке в нашій державі по тій причині, проблематичне, по тій причині, що воно є новим. Це надзвичайно, вибачте за тавтологію, нова новела, так висловлюватись не можна, але це дуже чітко підходить під це поняття, тому що електронне декларування в Україні існує вперше. Тоді, як світовий досвід налічує вже ряд країн, ми все ж таки маємо тільки, навіть не маємо, з 1 січня буде всього-навсього рік, коли вже всі суб'єкти декларування повністю почали заповнювати свої електронні декларації, щорічні мається на увазі. Звичайно, система досить таки складна,
складна. Важко працювати людям, які не мають досвіду роботи з комп'ютерною технікою або не мають юридичної освіти. Таким людям важко заповнювати електронні декларації. Але варто пам'ятати про те, що відповідальність в нас існує. І знання закону не звільняє від відповідальності. Абсолютно правильно. Окрім своєчасності подання, також варто звернути увагу на те, що у нас існує адміністративна відповідальність за подання завідомо недостовірних відомостей. Тобто людина, як суб'єкт декларування, має відобразити абсолютно всю запитувану в нього інформацію для того, аби максимально відкрити джерело походження тих чи інших об'єктів. Тобто, до прикладу, якщо посадовець задекларував свої статки, статки дружини, але не задекларував статки сина, який живе разом з ним на одній житловій площі, або навіть зареєстрований, можливо, і не живе, це вже є правопорушення, так? По суті, конкретно в цьому прикладі не зовсім, тому що в нас, знову ж таки, є певні умови, коли потрібно вказувати в декларації своїх родичів. Тобто, якщо, знову ж таки, звертатися вже до законодавства, то в електронній декларації відображаються тільки ті особи, з якими суб'єкт декларування перебуває у шлюбі офіційно, і ті особи, з якими він пов'язаний трьома ознаками в сукупності, наголошую. Перше, він як суб'єкт декларування має обов'язково проживати спільно із таким родичем. Друге, має мати взаємні права та обов'язки. Ну і останнє, вони мають бути пов'язані спільним побутом. Оцих три ознаки пов'язує суб'єкта декларування із тією особою, про яку він Але має... Це дуже тонка грань, абсолютно, насправді. Дуже тонка. Тому я і говорю про те, що людям, які не мають юридичної освіти, державних службовців, таких є досить багато в нашій країні, дуже важко заповнювати такі електронні декларації. Юлія, я знаю, що органи юстиції допомагають в цій сфері, принаймні оце декларування, яке було 2016 року, навіть дистанційно працювали з представниками органів місцевого самоврядування, особливо з об'єднаними територіальними громадами, для того, щоб допомогти правильно навчити, як це робити і на що звертати увагу. Абсолютно правильно, дійсно, ми приймали участь в таких заходах, досить таки значну частину нашої області ми відвідали із темою електронного декларування, аби допомогти тим суб'єктам декларуванням, які, знову ж таки, або не мають освіти відповідної юридичної, або рідко стикаються із роботою комп'ютерної техніки. Це, як правило, люди більш поважного віку. От ми намагаємось донести їм інформацію, яка зазначена в Законі України про запобігання корупції, а саме наголошуємо на основних моментах електронного декларування, як це здійснюється, де це здійснюється, хто це буде перевіряти, наскільки це важливо, чому ми маємо це робити, тому що культура декларування доходів в Україні, на жаль, на сьогодні поки що дуже низька. Ну і, скажімо, у нас не було таких прикладів, так? Тобто ми говорили про оті паперові декларації, які, ну, скажімо так, можна було часто, хто їх там буде перевіряти, хто їх там на них буде дивитися. А тут вже електронна декларація зобов'язує, причому такого типу декларування навіть не в багатьох країнах Європи є. Дійсно, це правда, тому що в нас дуже складна система електронного декларування. Знову ж таки, вона дуже деталізовано вимагає від суб'єкта декларування заповнення інформації про нього. Ну і, знову ж таки, та відповідальність, яка в нас закріплена законодавчо, вона, повірте, дуже сильно стимулює суб'єкта декларування заповнити максимально правильно ту декларацію. Тому, звичайно, необхідно людям допомагати по максимуму, звичайно, необхідно людям сприяти в цьому, тому що поки що такої напрацьованої практики заповнення електронних декларацій в нас немає. Ми маємо досвід тільки однієї декларації, поданої за 2016 рік. Дуже багато є різних думок з приводу заповнення і так далі. От, але маємо надію, що це війде в практику, якісь
проблематичні питання вирішаться, і Україна зможе війти до ряду тих країн, які цілком адекватно, нормально сприймають питання необхідності декларування статків державних службовців та інших посадових осіб, в тому числі в місцевому самоврядуванні. Ну і якимось чином, можливо, зможе все-таки здійснити ту головну мету, задля чого це все було створено, саме подолання корупції. Можливо, не в повній мірі, не будемо брати вже в ідеалі, але значно... Прагнути до нього все одно абсолютно треба. Абсолютно правильно. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, я знаю, що органи юстиції нині працюють не лише в цьому напрямку, а й ще один спектр впливу – це є запобігання рейдерству. По суті, це... теж, знову ж, дуже пов'язані теми і декларування. У нас дуже багато земельних скандалів і загалом на території України, і в нашій області, зокрема, за статистикою нашого, скажімо, судової гілки влади, саме апеляційного суду, за останній рік в рази зросли судові справи саме в апеляції, пов'язані з земельними питаннями, розірванням угод і так далі. Одночасно є і оті питання, пов'язані з землею в сфері рейдерства, і не лише в сфері аграрної, скажімо, сфери. На сьогоднішній день яким чином в Хмельницькій області здійснюється ця робота, яким чином органи юстиції допомагають нашим підприємцям, підприємствам, простим людям вирішити свої такі питання, складні досить питання? Перш за все, хочу сказати, що антирейдерські штаби були створені за ініціативи Міністерства юстиції України. Створені вони в кожному регіоні України. У Хмельницькій області такий антирейдерський штаб був створений за розпорядженням голови Хмельницької обласної державної адміністрації від 14 серпня 2017 року за номером 611/2017. Антирейдерський штаб покликаний протидіяти спробам захоплення, рейдерського захоплення земель аграріїв та збіжжя. На сьогоднішній день до складу антирейдерського штабу області входять керівництво Хмельницької обласної державної адміністрації, Національної поліції області, прокуратури області, Служби безпеки, Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області, Державного Держгеокадастру, а також представників громадських об'єднань у сфері агробізнесу. На сьогоднішній день антирейдерський штаб провів вже 7 засідань, на яких були розглянуті певна кількість заяв з даного приводу. Тобто, по суті, на сьогодні, наскільки мені відомо, навіть вже відкрито кримінальне провадження і внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Так, так? Дійсно. Найчастіше звертаються із заявами щодо незаконного розподілу земельних ділянок. На адресу антирейдерського штабу надійшли заяви від жителів села Колодіївка Кам'янець-Подільського району, і аналогічна заява надійшла від Старошиської селищної ради та Грушківської сільської ради Кам'янець-Подільського району, які не задоволені і вважають, що земельні ділянки в їхніх радах виділяються незаконно. Тобто на сьогоднішній день це вже питання до прокуратури і як їхні фахівці спрацюють. Власне, законодавство, що стосується власне органів прокуратури, на сьогоднішній день на широкому обговоренні, в нього теж вноситься чимало змін. Хочеться сподіватися, що вслід за реформою органів юстиції, так само і реформа судової гілки влади, реформа прокуратури все-таки відбудеться. І загалом в комплексі всі ці реформи і всі ці новели, які ухвалюються в нашій державі, вони отримують чіткий алгоритм дій для людей, які працюють в цій сфері. Але повертаючись до питань, от у нас відбулося те електронне декларування. Посадовці, люди, які здійснюють і тут державну реєстрацію і працюють в органах місцевого самоврядування, вони всі зараз змушені, зобов'язані, скажімо так, законом здійснювати те електронне декларування. Водночас чимало точиться дискусій довкола того, що не
навіщо нам це потрібно? Ну, можливо, варто, ну, спробували, ну, побачили, ну, це все складно, поставив, десь хтось щось помилився, відразу тавро корупціонер. На вашу думку, як фахівців, чи варто відмовитися на сьогоднішній день в нашій державі від впровадження таких реформ в сфері електронного декларування і, власне, повернутися до старої схеми? Ну, ви знаєте, сьогодні Україна знаходиться в боротьбі, причому в запеклій боротьбі з проявами корупції. От, і завжди кажуть, що важко під час навчання, але потім легше буде на практиці. І це, напевно, стосується нашої країни, тому що дійсно нам важко вчитися тих принципів якихось роботи, принципів боротьби з корупцією, які вже мають досвід у європейські держави. Але, звичайно, хотілося б, щоб наша країна виходила на той самий рівень. І відмовлятися від такої новели, як електронне декларування, звичайно, не потрібно. Стільки було сил вкладено, скільки було праці, зусиль дійсно. Мені здається, певний показник вже є на сьогоднішній день позитивних звершень, які нам дає ця система. Звичайно, є багато нюансів, є багато негативних моментів, якихось, можливо, недопрацювань, але знову ж таки варто згадати, що ми вперше взагалі стикнулися з таким поняттям і з таким явищем, як електронне декларування доходів. Можна говорити про проблематику цього питання дуже довго, але варто пам'ятати, що рано чи пізно Україні варто все-таки стати на ноги і бути самостійною правовою, в першу чергу, державою. Власне, ми виходимо в ефір напередодні вашого професійного дня, дня юриста. Саме юристи володіють тими знаннями і досвідом, який, по суті, необхідний для утвердження того верховенства права. І я щось хочу вірити, що ота професійна майстерність юристів, які працюють і в судовій гілці влади, і в органах юстиції, і в адвокатурі, по суті, дасть можливість все-таки забезпечити в нашій державі те, ті демократичні реформи і будуть запорукою здійснення того руху, того вперед, тому що дорогу долає той, хто йде. Я дякую вам за сьогоднішню розмову, вітаю вас з наступаючим святом, дякую всім, хто був із нами. Це була тема «Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки». Побачимось!